Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні тут зі мною присутній голова Житомирської міської свободи Віктор Брокарів, про якого вже Олег Ярославович тут говорив. В Житомирі, напевно, організатори цього терору, а це терор, кримінальний терор, який здійснюється, вочевидь, по певним методологічним вказівкам, по певним інструкціям. Організатори цього терору в Житомирській області, напевно, вирішили перевиконати план. По кількості нападів, по цинізму, вони вже зазіхають на малолітніх дітей. 14-річна дочка Віктора Брокарєва вже під приціл попала цих терористів. Я ще раз коротко зупинюсь на тому, що у нас 13 пунктів, що у нас в Житомирі відбувається. 23 листопада в під'їзді власного будинку двоє чоловіків напали на головного редактора газети «20 хвилин» та активіста Євромайдану Владислава Кучича, повалили на підлогу, били ногами. 28 листопада організована група, озброєна дерев'яними палицями з скрученими шурупами, напали на активістів Євромайдану Дмитра Ткачука, Владислава Кучича, Івана Фурлета, Юрія Жуковського, Андрія Родинчука. В результаті нападу Жуковського і Кучича з травмою голови забрала швидка. Одного із нападників вдалося хлопцям-активістам затримати. Його привезли в райвідділ міліції і, яке було здивування у них, коли його відмовлялися оформити, зареєструвати заяву про злочин і так далі. Лише після втручання прокуратури області зареєстрували кримінальне провадження. З'ясувалося, що це раніше судимий мешканець області, який зізнався про те, що вказівку це зробити, а також фотографії активістів, адреси, телефони тощо йому надали в Житомирській спецслужбі, працівник Житомирської спецслужби, який в подальшому мобільним телефоном керував, повідомляючи про місце знаходження активістів. Таким чином ми виходимо на слід організаторів, хто конкретно цим займається. І далі я ще розкажу про ті методи, якими далі вони продовжили діяти. 4 грудня понівечили припарковану у дворі автівку депутата міськради від «Свободи» Сергія Нищука. В ніч 7 на 8 грудня вчинили замах на голову Олевської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрія Ковалівського. В нього спрацювала сигналізація вночі, коли він вийшов перевірити, що з автівкою, з'ясували, що невідомі зняли захисний ковпак, відкрутили всі болти на лівому передньому колесі і акуратно поставили його на місце. Цим автомобілем він зранку збирався виїжджати на Майдан, про що в телефонному режимі мав необережність повідомити своїм родичам. Далі, 11 грудня, після проведення однієї з мирних акцій, активістів на власному автомобілі Deus Sens порізано колеса. Заступнику голови Житомирської батьківщини Готованому декілька разів телефонували невідомі з погрозами насильства. 15 грудня група чоловіків напали на учасника акції підтримки євроінтеграції Ярослава Кальчука, який в цей час віз людей на Майдан. Бус підрізали 2 машини, вистачили молодики, розбили лобове скло, порізали покришки. 15 грудня одному із активістів Євромайдану, який планував везти до Києва житомирян, порізали колеса його автомобіля. 15 грудня, це випадок з Віктором Брокарєвим, я, напевно, йому надам пізніше слово, він розповість про терор відношення нього. Далі опозиційному депутату міськради Сергію Мірошнікову, який возив продукти харчування на Майдан, невідомі побили лобове скло, його автівки. 20 грудня листа з погрозами розправи отримала секретар Житомирської свободи Анастасія Сеньківська. Щодо листів, а також щодо пошкоджень автомобілів, всі вони однаковий почерк. Зараз я надам слово Віктору Брокарєву, голові міської свободи, він детальніше вже про це розповість. Добрий день. Я голова Житомирської міської організації «Свобода». З 15 грудня почались переслідування. 9:30 ранку, коли я збирався їхати на Майдан, і йшов центр, щоб це зрозуміти, це центр міста. Дуже багато людей, поряд стояла автівка і 2 даїшника стояли. Коли я йшов, ззаді удар по голові.
Я не бачу, чим я впав, і троє невідомих почали бити ногами. В цей час співробітники доїзду цим всім спостерігали, хоча навколо люди кричали «міліція», і навіть ніхто не підійшов. І потім ці троє невідомих сіли в машину і втекли. Даїшники навіть розвернулися і поїхали в іншу сторону в цей час. На наступний день, вранці, коли я збирався вести, це понеділок був наступний день, дитину до школи, з дверей випав конверт. Просто самого конверту немає, тому що я його написав заяву і передав співробітникам. Якщо цікаво, ось є ксерокопії цього конверту. Це обмащений кров'ю з одної сторони, Віка – це моя дитина. Тобто написали «Віка, тікай». Дитині 14 років, дитина в школу не ходить, тиждень сидить вдома. Але це на цьому що все не закінчилось. На наступний день я був на роботі у вівторок, і в 4:30 вечора, це вже темно, дитина дзвонить, каже, хтось намагається виламати двері, зайти в двері. Я сідаю в свою автівку, яка припаркована на території лікарні, я лікарем працюю. І починаю їхати, і дивлюсь, що в мене порізане колесо заднє. Я беру таксі, сідаю на таксі. Просто це розумієте, не так просто спланувати. Одночасно ламають двері, і в мене порізано колесо. Про це знали тільки по телефону деякі люди, тому що я був на лікарняному, я просто приїхав, хворих треба було виписати. Я починаю дзвонити своїй дитині з мобільного телефону через 5 хвилин. Вона не бере слухавку. Тобто 10 разів я дзвоню, дружина. Потім я прошу знайомого, що він підійшов, куди там поряд живе. І коли я приїжджаю, вже піднімаюсь до себе додому, в дитини немає жодного пропущеного дзвінка на телефоні. Хоча 10 разів я дзвонив, і це не було поза зоною, а було просто йшов виклик. На тому, що все не закінчилось. Через день в під'їзді в мене обмалювали двері. Це двері під'їзду, а це мій вхідний. Тобто гроб намальовано, хрест і Вітя написано. На пошті написали «сука, готовся». Бачите? Дословно, да? Мовою оригіналу. На цьому все не закінчилось. Нашому секретарю міської організації, це хронологія протягом тижня, кожен день щось відбувалося. Прийшов лист з погрозами поштою. От сам лист, а це конверт. От Настя це просто секретар міської організації нашої «Свободи». Тобто протягом тижня ми живемо як на війні, і таке враження, що воює з нами наша власна держава, розумієте? І вони вже пішли до того, що вони починають погрожувати дітям. Розумієте, дитина не ходить до школи, ми переживаємо. І це зрозуміло, що звичайна людина не може такий організувати. Це тільки співробітники служби небезпеки нашої тільки можуть займатися, тому що наші телефони прослуховуються, вони завжди знають, в якому я місці знаходжусь. І в цей час хоча про це може там не знати навіть інші люди. Це автівка з порізаними колесами. Коли мене побили, я підійшов до автівки, всі 4 колеса були порізані. Все, дякую.